знаєш? Не був ніде. Коли приїхав? 3 години тому. Дякую. Зовсім не змінився. Треба придумати, куди підемо. Сьогодні вже придумувати буду я. Ми з тобою поїдемо до Юлика. Який такий Юлик? Є такий ресторанчик під гвоздами, це означає під... зірками? Під зірками, там. Там чути російські співи, то співає Юлик Штандер. Що ж, я давно не чув співу Янголів. Знаєш, звідти видно всю Варшаву, і вся Варшава туди прямує. Може, воно потрапити вечір неділі? Не турбуйся, адже ти зі мною. Так, я ще не звик. Ви так. Це що, дійсно ти? Я Гель. Я. Прийдемо. Ну тут значно краще, нас не бачать, але ми бачимо всіх. Тобі подобається тут? На цій Юлик-чарівні скільки йому? 45, так? Так, приблизно. Мені подобається, що тут усе по-сімейному, що він сідає до столиків і говорить з усіма, як зі старими приятелями. Ну це ж Юлик! А хто цей старий з вусами, що все занотовує? Це журналіст, він створює тут свої статті, а що? Мені здається, що тут усі знають одне одного. Так воно і є, у поляків велика душа, там для всіх знайдеться містечко. У поляків ще є чудова пам'ять на кожному кроці, я бачу дошки. Тут пролилася польська кров. Ми багато чому навчились і нічого не забули. Ну давай вип'ємо. Гаразд, вип'ємо. За що? За хорошу пам'ять!